Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння». Презентую до вашої уваги перець-амулет бренду Lucky Seed. Він підходить для вирощування у теплицях тунельного типу та у відкритому ґрунті. Сьогодні ми з вами бачимо перець-амулет у відкритому ґрунті. Це скоростиглий гібрид, високопродуктивний, плоди видовженого конусу, 2-3 камерні. Технічні стиглості салатового кольору, біологічні червоного. Товщина стінок 5-7 мм. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.